магазин, типа. Давай, давай. Все, вставай, вставай. Да он же номера срисовал. Он же номера срисовал. Те, что мы, он же когда мы ехали, я же ему показывал. Вот, вот. Иди в магазин, иди в магазин просто зайди. Серый, вони там хавають, нахуй, один там спочатку фільм дивиться, виходь, буде не пустити. Фільм дивиться? Ти кого-то сновил там. Добрий день. А що, поки не скушаєте, то напарник деньги зарабатывает на обед? Ні. А що це ви здесь фільм, смотрите фільми вот на планшеті? А напарник Костя Клобушкин. Вы уже начали забегать просто, когда вы обидели? Забегать. Ну покажите, пожалуйста, свое удостоверение. Удостоверение в машине сейчас покажу. А как это в машине удостоверение? Значок? Вот так, куда обед вышел? Значок покажите. Он должен быть с вами всегда. Значок при себе. 40986. Понял? Пока мы тебя обедают, то тот ловяш косит на обед. Бля. А чого вона вас остановила? Що вам сказав? 11.5. Що це означає? Це край рухання, якщо друга має бій більше смуги одному напрямку, крайні ліві забороняється рухатись, коли права смуга для руху. А де написано, що забороняється? Де там написано, що забороняється? Ні, це пункт 11.5 правил дорожнього руху. Там написано, що водій має рухатися ближче, чим найближче до правої полоси. Пункт 11.5. А що забороняє рухатися в ліву ряду, такого нема, написано ніде. Доступ реєстрації транспортного засобу. Час шукаю. Та ви не переживайте, ви не переживайте. Я ніхто не переживаю. Просто розумієте, яка ситуація? Просто поки інспектор вам бере обід, так він заробляє на обід гроші. Хто заробляє? Ви заробляєте. Хто заробляє гроші? Ви заробляєте. Ви можете так сказати, що... Так, я можу. Можете не давати руки. Можете пред'явити, можете не передавати. І поліс. Страховий поліс можете не пред'являти, бо це вже не законно. Якщо ви дивіться, шановні, я вам хочу розказати. Закон про дорожнє движення. Ви, будь ласка, відійдіть від мене на 2 метри. Хорошо, будь ласка, з приїжджої частини. Хорошо, так. З приїжджої частини сидіть, будь ласка. Я стою за вами. Ви мені не кричіть, не вказуйте мені, що мені робити, добре? Добре, шановні? Знаєте, ви можете йому не показувати, тому що це вже превышення повномочий. Превышення повномочий – це у вас. Почитайте закон про дорожнє рух. Закон про дорожнє рух передбачає що? Пункт 2.1 говорить, що... Ні-ні-ні, говорите правила. А в законі написано, що... В випадках чинного законодавства. А чинне законодавство – це закон, закон про страхування. Будьте уважні на страхування. Це не розвод. Розводило. Так, прийміть заявлення. Слушайте, він стоїть на островку безпеки. Це не островок безпеки. Я вам сказав, він стоїть на островку, він не мішає. Це не островок безпеки. Ви чому знаєте, чому може не стоїть? Інспектор патрульної служби. Такое служебне необходимость, чтобы написали заявление того не такого? Я ничего. А что по побитым стеклом есть? Побитым стеклом чего есть? Смотри. Стекло разбито давно, смотри, грязное, черное, стекло, смотри. Что вас выпускал? Что вас выпускал? Ведите транспортного ЗАСа. Ведите транспортного ЗАСа. Ведите транспортного ЗАСа. Удостоверение. Я сказал, ведите транспортного ЗАСа. Яка службова необхідність зараз тут стояти? Ми, на обід чи що? Чи як? Ні, на обід я не обідаю. Ви бачили, що я обідаю? Ми бачили, ваш напарник брав. Іонов Андрій Олександрович, інспектор патрульної служби міста Києва. Патрульної служби міста Києва. А що, у вас два значка чи що? Це мій жетон. А чого у вас їх два? А те, що ви спитали? А я спросив. Я вам сказав. Петросян? Це два моїх значка. Можете звірити номер. Я службовий, вижу. Можете позвірити службовий. Інспектор два значка в мене. Можете звірити. А що, може у вас... Можна, що ваше достовірення? Припиніть правопорушення автомобіля.
Автомобіль зараз порушує. Розвідка 1-1. Ви зараз стоїте на перекресті. Довженко Олександр Анатолійович. Дякую. Ми? Так. Це упорядок на дорозі. Ви чи тільки ви? Що тільки я? Тільки ви чи ви разом? Ми разом. Разом? То чого другий інспектор бере обід тоді? А вдруг зараз ви стоїли, якісь бандити дали вам по голові, забрали вашого пікалета і машину. Було? Може таке бути? Тим більше така ситуація в країні. Ми повинні друг друга страхувати. Так зачем у вас два чоловіка? Щоб ви друг друга страхували. А не то, що один лавешку мутить, а другий себе картошку жарить. Ви обвинуватили мене на свою ж камеру, що я вимагаю з людей гроші. Ні, Це моя суб'єктивна думка. Ви обвинуватили мене. Це моя суб'єктивна думка. Що я вимагаю людей хабар. Це моя суб'єктивна думка. Ну, це ваша суб'єктивна думка. А я можу сказати, що це не така, це неправильна суб'єктивна думка. Я виконую свої службові обов'язки, розумієте? Я нічого не порушив. А ви підійшли до мене і почали мене звинувачувати. Ви порушуєте, як мінімум, ви порушуєте правила дорожнього руху. Ви стоїте в неположеному місці. Дивіться, на перекресті. Це на перекресті, так. Це просто з'їзд. Ми не це не з'їзд. Як це елемент дороги називається? Лабунку розбито, де? Ви вже сказали, скільки ви тут стоїте? Скажіть, і скільки машин після того зупинили? За 5 хвилин треба автомобіль. Скільки ви машин? 4 чи 5 автомобілів. Ну, і саме інтересне, що один інспектор, дві машини зразу зупиняв. Дві не зупиняв. Ще одна не уїхала, другу вже зупинили. А я це маю повне право. Людина, я перевірив його документи, людина сказала, що вона порушує державу. Ні, тому що не розуміло. То і вам побольше куру. Вони 102. Вони 102. Тобто, якщо я зараз поставлю сюди свій автомобіль, це не буде рахуватися. Ви забираєте автомобіль? Яке службове завдання ви зараз виконуєте? Якби ви поставили свій транспортний засіб так, включили аварійну сигналізацію. Це не є, що ви перекрили дорогу. Якби ви поставили там, де лінія закінчиться, отут, перекрили б ви транспортні засоби. Це було б порушення. Якби ви свій поставили на аварійну сигналізацію, ніхто вам нічого, під'їхали би патрульні такі, як ми. Ні, і сказали, да що у вас трапилось? Однозначно, ми запитали, що у вас трапилось. А якщо б у нас нічого не трапилося? Якщо у вас нічого не трапилось, потім просто б зробили зауваження, сказали, відійдьте в сторону. Або... Зауваження – це і міри покарання. Ні, зауваження – це і міри покарання. Попередження – це є обов'язкове, попередження – це і міри покарання. Міри покарання, що по 22-й, що по 26-й, що по іншим статтям, які передбачають штрафи. Наступний можна тепер я вас питаю? А чого ви їздите з побитим склом? Давайте ще ціпи вибиваємо. Мені цікаво просто. Це ж неправильно, так? Я ж вас запитав. Можна керувати даним транспортним засобом? Виїжджати на патрулювання з даними несправностями. Можна чи не можна? Ну, можна. Можна? Все, можна, все. Ви не експерти, я вам хочу сказати. Можна. Ми не експерти. І ми не можемо сказати повно. Я знаю, що це заборонено. Вас Зозуля? Вас Зозуля? Так кажіть, можна чи не можна? Взагалі не можна. Так чого ви виїхали? Чого ви не написали рапорт? Що ми не будемо виїжджати з даними технічними несправностями? Чого ви не написали рапорт? Чого ви наражаєте себе і інших учасників дорожнього руху на небезпеку? Ми не наражаємо нікого. Наражаєте. Друг зараз тільки лоб на дачі розіб'ється, посипеться. Ви можете, я розумію, ви будете їхати 110 км в час на годину, що тут дозволяється. І десь ще улетите другу автомобіль. А вас... воно сьогодні лоб? Сьогодні видно грязні, грязь забита. Забита грязь. Забита грязь, дивіться. Тепер наступне, хто вам дозволив, чому ви заставляєте зупинятися з порушеннями правил дорожнього руху. Ми водіїв? Так. Да. Де він має зупинитися, коли опиняється? Де він має зупинитися, скажіть? Через 5 кілометрів? А де? А чого його запитали? Пішохідний переход. Де? Пішохідний переход. Де він має зупинитися? Перекрасно. Добре, хто у вас начальник? Зозуля? Так. Добре. Непосередственний начальник? Чи є ще командир? Так, їм такий вода зответ. Сюди. А, і ДТП. А де ДТП? На 45-му. Все, ми за вами. А що? Пішли картошечку. Ай, це правильно. Ну, я це стало. Інспектори уїхали і все оставили, так? Все, смотри, об'єм закончено. Тобі зглядає, я не сиду.
Я думаю, вони чесні, вони просто будуть. Дивіться, що один стоїть, щось махає, другий їсть. Правильно? Якби це ж неправильно. Їх має бути двоє стояти. То якось вони не правильно, що роблять. Але з вами не розрахувалися, так? Да? Може, ще приїду розрахуються. Ми їх заставимо. Ну дивіться, якщо що, ми номер знаємо патрульний, фамілію теж знаємо. Можете записати наш номер, якщо не розрахуються, можете нас набрати, ми будемо да. Їх. Треба, щоб вони розрахувалися. Ужас. А наскільки вони за все заказали? Гривень. А наскільки вони взагалі заказали? Та я з мальчиком. 8249. Ну скажіть. 2649, так? Так, все. Сергій. 70 гривень, я тобі кажу, так. Все, за все 70 гривень. Забрали 70 гривень, коли свиснув і уїхав, так? Є хто тут? Так? Бабу п'ять. Є, так? Я робив пенсії. А чого ви не подзвонили? Прошу, ви дзвонили. Ви думаєте, що так? І не розчитали, так? Ні, нічого. Ні. Я ж говорив, позвоніть мені, що їдемо обратно заїхали. Ну, у нас є фамілії їхні. Ну, я думаю, може, саме заїдуть? Може, все-таки совість же ж повинна людей бути? Да яка в їх совість? Я вас прошу. Ну, і що, я не поняла. Ні. Ви повинні заїхати. Ми за не грошили. А щоб ви нам набрали, то ми там їх би вжухали, бо там не хочемо набрали. Ладно.